Сучасний сквер на місці площі Незалежності, реставрація культурних пам'яток та створення робочих місць. Про ці та інші плани щодо розвитку області розповів журналістам новопризначений голова Сумської ОДА Дмитро Живицький. Подробиці дивіться далі в нашому сюжеті. Бог любить трійцю. Новопризначений очільник Сумської ОДА, якого в нашій області за ці півтора роки змінюють вже втретє, дав свою першу прес-конференцію. Розпочав її з найбільш гострого питання – протистояння коронавірусу. Розповів про заходи, до яких вдаються в області, щоб пережити нову хвилю хвороби. Серед найважливіших – вакцинація. Сьогодні в Сумській області в достатній кількості є усі вакцини для того, щоб робити щеплення і проводити першу вакцинацію, і для того, щоб проводити вже другу вакцинацію. На сьогодні у нас в області відкрито 7 центрів масової вакцинації. Вони працюють щоденно, вони працюють без вихідних. І сьогодні відкриті пункти вакцинації в кожному населеному пункті. Встиг і відрізнитися від свого попередника. Так, новий голова вже налагоджує співпрацю з облрадою та міськрадою. Сьогодні ми домовились з міським головою, що за 2021, за 2022 роки ми повністю зробимо проспект Лужпи. Це наша вже така перша домовленість. Я думаю, що вона важлива, вона дуже знакова, що ми починаємо нашу роботу з тісної співпраці. Те, що стосується обласної ради і голови обласної ради, ми з ним домовились про те, що ми працюємо спільно, як єдине ціле. Щодо кадрових питань, то не звільняв діючих спеціалістів, але це поки що. Дав їм час до 1 вересня, щоб встигли стабілізувати роботу своїх відділів, інакше звільнення. Станом на сьогодні працюють всі, до 1 вересня ми їх дивимося в роботі. Щодо головної мети, то зазначив, працюватимуть над створенням нових робочих місць. Та не забув і про існуючі проблеми, такі як заборгованість перед працівниками СНВО. Зазначив, це питання вже тримає на контролі. Поки що на словах запросимо офіційно від них інформацію, це те, що почався процес викупу боргів, було створено фонд, і чи почався, чи починається процес викупу боргів. Завтра якраз під час засідання комісії ми з'ясуємо, який стан цього процесу. Говорили і про архітектурний розвиток області. Йшлося про реставрацію садиби Харитоненків. Також обговорювали й плани щодо зміни вигляду площі Незалежності. Є багато варіантів, багато різних проєктів було напрацьовано, але для того, щоб не було там чи образ, чи було обрано найкращий проєкт, я дав доручення протягом місяця опрацювати умови проведення міжнародного конкурсу на реконструкцію площі Незалежності в місті Суми. Продовжуються роботи за програмою «Велике будівництво». Тут ремонт доріг державного та місцевого значення, а також завершення будівництва унікального дитячого садочка в 12-му мікрорайоні. Його планують здати в експлуатацію вже в цьому році, а також завершити ремонт школи у Недерігайлові. Об'єкт складний, сьогодні в Недерігайлівській громаді коштів, на жаль, немає. Ми проводимо коригування проєкту і швиденько хочемо зараз доробити ремонт, хоча б там перший поверх він без навчальних класів, а другий, третій зробити там навчальні класи. Працюватимуть і над популяризацією здорового способу життя. До кінця року планують звести 23 активні парки, реконструювати ДЮ США, хочуть зайнятися відновленням лижної бази в Токарях, кіноспортивної школи та футбольного клубу «Барса». Новини СТС.